У полоні росіян наразі перебувають 23 українських моряка, яких захопили напередодні. 4 військовослужбовців поранені, їх доправили до Керченської лікарні. Як повідомили у Головному військово-медичному управлінні Збройних сил України, 3 вже прооперували. Російська сторона стверджує, що постраждалі знаходяться в стабільному стані. Україна вважає захоплених Росією українських моряків військовополоненими. За словами міністра закордонних справ України Павла Клімкіна, зараз тривають перемовини з президентом Червоного Хреста Петром Маурером про залучення організації до процесу звільнення полонених. Самі ж кораблі «Бердянськ», «Нікополь» та «Яни Капу» перебувають в порту Керчі. Як відбувалося захоплення суден, хроніка подій, дивіться далі. Це був плановий перехід з одеської бази постійної дислокації. 23 листопада броньовані катери «Бердянський», «Нікополь» та буксир «Яни Капу» вирушили до Маріуполя. 25 листопада у неділю зранку вони вже були біля Керченського мосту. Старший по ходу відправив запит на диспетчерський пункт Керчі, коли можна пройти під аркою. У відповідь росіяни перекрили прохід танкером та заявили, що він сів на мілину. Було прийнято рішення щодо повернення в постійний пункт базування в місто Одесу. При приході кораблів із зони очікування до пункту постійного базування десь на відстані 13-14 миль від узбережжя Крима в районі 40 кілометрів південно-східніше Керчі кораблі, які супроводжували судами і кораблями Російської Федерації, були обстріляні, заблоковані і по ним було застосовано озброєння. Зброя застосовувалася на ураження. Українських моряків атакували 4 прикордонні російські катери типу «Соболь» і «Мангуст» та корабель Чорноморського флоту «Суздалець». Вони небезпечно маневрували, а корабель ФСБ «Дон» пішов на таран українського буксиру. Ці кадри зняті з самими росіянами. Давай, молодець, дави його справа. Давай, держаться всі, Лево, держаться. У Яни Капу пошкоджено головний двигун та обшивку. Росіяни підняли у повітря штурмовики Су-25 та бойові вертольоти К-52. Було 2 тарана здійснено і було приблизно 15-16 навалів. Тобто корпусом корабля об борт намагався зупинити його подальший рух. Приблизно в 13 годин 5 хвилин була спроба і імітування атаки ударними вертольотами типу К-52 з наведенням зброї на катера і імітація заходу на бойові пуски. О 8-й вечора стало відомо, що катери ФСБ Росії відкрили вогонь на ураження по корабельній групі військово-морських сил України. Це сталося вже після виходу з 12-мильної зони у нейтральних водах Чорного моря. Саме звідси надійшов сигнал про допомогу. На запису чути заяви про те, що українські кораблі не мають намірів відкривати вогонь. Там же чути і чоловічий голос, який вимагає підняти руки. Я шхуна 176, 175, Десна, 7. Рухаюсь по Керченській протоці до Чорного моря. Намірів застосування зброї немає. Збройної агресії немає. Зброю не застосовую. Ранені, надайте помощь, надайте помощь. Среду помощи. Раненые, лежачие раненые. Лежачие раненые, мне нужна помощь. Руки вверх, всем на судне, руки вверх. Сколько там экипаж? Без наличия у вас оружия или рук под одеждой будем открывать огонь на поражение. Після інформації про 6 поранених моряків, з яких 2 у важкому стані, зв'язок з кораблями зник. Росіяни їх захопили та доставили до порту Керчі. В заручниках у окупанта опинилися 23 українських військових. Осуществили очередную попытку незаконных действий в территориальных водах Российской Федерации. На законные требования сопровождающих их кораблей и катеров пограничной службы ФСБ России и Черноморского флота Российской Федерации о немедленной остановке не реагировали, совершали опасное маневрирование. С целью принудительной остановки украинских военных кораблей применено оружие. В результате в территориальных водах Российской Федерации в Черном море все 3 судна задержаны, доставляются в порт Керчь. Україна розцінила дії росіян як прояв прямої військової агресії. Відповідно до Конвенції ООН з морського права,
і договору з Російською Федерацією про співробітництво у використанні Азовського моря та Керченської протоки, військові кораблі України користуються повною свободою судноплавства у Керченській протоці та Азовському морі. Таким чином, Росія фундаментально порушила всі принципи свободи судноплавства. Зараз через пряму агресію Росії Збройні сили України приведені у повну бойову готовність. Рана Алієва, Заман, АТР.